наполегливо працюємо у цьому напрямку, щоб припинити стихійну торгівлю скрізь по місту, де вона у нас відбувається. Тому що, я знову ж наголошу, торгівля має здійснюватися у відведених для цього місцях. Це можуть бути ринки, це можуть бути магазини, це можуть бути, у нас є дуже багато тимчасових споруд. Є ж якісь певні правила торгівлі, є якісь закони, яких потрібно дотримуватись.